Зйомки кліпу будь-якого артиста можна порівняти із народженням дитини, до якого готуються заздалегідь. Я, як молодий батько, про це знаю, як ніхто інший. Так ось, гурт «Артік і Асті» дуже скоро порадують своїх прихильників новою відеороботою. Дует «Артік і Асті» зняли відео на композицію «Нікому не віддам», яка увійшла до їхнього нового альбому «Здесь і сейчас». Головною героїною ролика стала солістка дуету Асті, яка розповіла нам, про що ця історія. Та історія, ну, даже не історія, это, наверное, рассказ девушки о том, что она нашла своего особенного человека и теперь не готова его никому отдавать и готова бороться за свою любовь. Вот так. Музичним саунд-продюсером і автором пісні «Нікому не віддам» виступив соліст гурту Артік. Він нам і розповів про сам сюжет кліпу. Режисерам мені предложили дуже цікаву історію з елементами графіки. Смисл сюжету в тому, що чоловік віддає всього себе ради любимого їм чоловіка. І как бы это вся мораль кліпу основна. Незважаючи на гарні декорації і численні яскраві образи, які під час зйомок змінює головна героїня, український режисер кліпу Олексій Веренчик зробив акцент на графіку і спецефекти. Буде ісчезати Аня по чуть-чуть, і буде з'являтися сам її герой. І ще там кілька буде таких цікавих фішечок. За словами Артіка та Асті, режисер кліпу цілком та повністю відчув внутрішній стан артистів та зміг передати усю глибину почуттів через відео. Тож новий кліп дуету Артік та Асті ви зможете побачити вже дуже скоро на танцювальному каналі Music Box. Всім привіт, мене звати Артік. Смотрите наше нове відео на пісню «Нікому не віддам». Надіюсь, вам дуже подобається, як і нам. Увидимся.